Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 січня. Сьогодні у випуску. Допомога атовцям та зірвана призовна кампанія – головні теми обласної колегії. Депутати міськради відмовились виключити зі складу виконкому Дмитра Нагорного. Концерт пам'яті Висоцького відбувся в Академічному театрі. Чи достатньо допомоги отримують учасники АТО на Сумщині? Чому область посіла останнє місце за результатами осіннього призову? Та як вплинути на голову Кирківської ОТГ просить громада? Про основні теми колегії облдержадміністрації – далі у сюжеті. Засідання колегії розпочинають із нагородження. Звання «Почесний донор України» присвоєно Івану Кириченку та Борису Кривцову. Звання «Заслужений лісівник України» отримав директор ДПС «Сумське лісове господарство» Микола Сорокаліт. Генеральному директору виробничого центру стандартизації метрології і сертифікації Віктору Хярму оголошено подяку прем'єр-міністра України. Далі повідомлення про зміну складу колегії. До неї увійшов новопризначений обласний військовий комісар Валерій Ісмаїлов. Перше питання, яке обговорюють учасники засідання – соціальна підтримка та захист учасників АТО. На обліку в органах соцзахисту населення області сьогодні перебуває більше 11 тисяч учасників бойових дій на Сході. З них близько 200 – люди із інвалідністю. Вони отримують кошти на лікування, оздоровлення, виплати на житло та вирішення соціально-побутових питань. На сьогодні придбано житло 3 особами з інвалідністю внаслідок війни та 5 сім'ями загиблих. На забезпечення твердим паливом сімей учасників АТО з обласного бюджету в 2018 році передбачено 3 820 000 гривень для забезпечення 1528 сімей учасників АТО. Звернулося 1504 сім'ї учасників АТО. Забезпечено дровами 324 сім'ї на суму 801,3 тисячі гривень. 1170 сім'ям виплачено компенсацію готівкою на загальну суму 2,9 мільйона гривень. У минулому році 146 учасникам АТО було надано одноразову матеріальну допомогу на загальну суму 4,3 мільйона гривень. Ще 1 мільйон із державного бюджету направили на закупівлю курортних путівок. Стаціонарно оздоровлено 2354 особи, причому 1050 осіб були проліковані стаціонарно в профільному закладі, це госпіталь для інвалідів війни. Кошти на лікування щорічно виділяють із місцевих бюджетів. Але така практика, говорять представники організації АТОвців, є не всюди. Місто Суми про лікування. Кожного року на одного АТОвця в разі потреби виділяється 30-50 тисяч. Сумський район теж саме. Інші райони, Микола Олексійович, немає. Я розумію, що коли ми звертаємось до обласної лікарні та Гороха, там у нас все безкоштовно, по максимуму нас там приймають і допомагають. Але інші лікарні, стосовно районів, виникає таке питання. Тому дуже велике прохання до голів адміністрації, голів ОТГ створити такий фонд для того, щоб хлопці могли звертатися і отримувати кошти на лікування. Ще одне питання до медиків – поновлення виїздів у села. Наприкінці року ми придбали за кошти обласного бюджету і кошти Державного фонду регіонального розвитку мобільну амбулаторію, отримала її обласна лікарня, яка сьогодні з 1 квітня починає вже об'їжджати і проводити обстеження сільського населення. За сприятливих погодних умов виїзди можуть розпочати вже у березні. Почнуть із Кириківської ОТГ Великописарівського району. Там, скаржаться місцеві, терапевтичне відділення під загрозою закриття. Питання по морозу, саме по голові громади. Оце, в нас, я ж кажу, у нас не ОТГ вийшло, у нас ОПГ. Воно не то, що недоразвите, воно нульове, в мінуса пішло. Все закрите, закрите садики, це дошкільна освіта, закрите школи. За результатами перевірки Держаудитслужби у Кириківській ОТГ було встановлено факт неефективного використання бюджетних коштів на суму 6 мільйонів гривень. Якщо взяти озвучену суму порушень, то це складає більше 30% їхніх власних надходжень. Крім тих цифр, які я називала по Кириківській об'єднаній територіальній громаді, вони умудрились також зробити переплату заробітної плати. Переплата заробітної плати, яка йшла і головному бухгалтеру, так і керівнику цієї громади. Це не власні кошти голови громади, правильно? Це кошти тих людей, які сплачують податки. Зрозуміло, значить, будемо займатися
Кирівської ОТГ і Кирівської ОПГ, як ви сказали. Це питання за дорученням очільника області вивчатимуть правоохоронні органи. Далі обговорюють військову службу. За результатами осіннього призову Сумщина посідає одне із останніх місць по Україні. Завдяки в основному місту Суми, які не доподали 49 призовників, нам вся Україна собирала 32 чоловіка, 32 призовники. Що це таке? Це з кожного району по 2 чоловіка, і ми наряд виконали. Але місто Суми нам провалило. Провалили в тому, що без своїм безвідповідальним становищем і безвідповідальним відношенням, коли голова призовної комісії з'явився на призовну комісію по завершенню місяця призову. Місяця призову. Це по місту Суми? Це по місту Суми. Хто голова комісії призовної? Ні, заступник Галіцький. Починається кампанія. Стає голова там, призовної комісії, військовий комісар. Ми можемо виконати таку-то частку. Це буде чесно. А то буде виконано на 100%. Під протокол усі буде зроблено. Приходить місяць, опускають голову і так кожного разу. За зрив осіннього призову в районах були складені адмінпротоколи та розпочато 4 кримінальних провадження. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Звіт керівника міського відділу поліції, надання земельних ділянок учасникам АТО, спроба змін у складі виконавчого комітету і питання добровільного приєднання Піщанської та Битицької сільських рад до територіальної громади міста Суми. Про ці та інші теми сесії міськради розповість Тетяна Мастіпан. Міський голова у відпустці, тож головою секретар міськради. Засідання сесії розпочинається зі звіту Павла Карабути, начальника Сумського відділу поліції. За його даними, у 2018 році кількість злочинів зменшилась на 1,5%. Та при цьому збільшився на 1,5% плюс 20 злочинів – загальний рівень розкриття правопорушень. Разом з цим за минулий рік менше скоєно тяжких – мінус 121 або 11,7%. Та особливо тяжких – мінус 5,7%. Розкрито всі факти вчинення тяжких тілесних ушкоджень. Так, у 2018 році розкрито 10 з 11 випадків вчинення вбивств, але вказане вбивство вже в січні місяці розкрите. Встановлення камер спостереження на вулицях міста допоможе суттєво знизити кількість правопорушень, впевнений головний поліцейський Сум. Проєкт «Безпечне місто». На жаль, він зараз заарештований і руху по ньому жодного немає. Вже більше двох років пройшло з того моменту, як був зроблений цей проєкт. На жаль, він був вилучений. На засобах масової інформації було дуже багато матеріалів, дискредитуючих міську раду, в тому числі якісь обшуки були. І після цього два роки жодної інформації по цій справі немає. От вахтирці встановили камери спостереження в центрі міста. Злочинність зменшилась по місту, ну не тільки в центрі, а вони взагалі по місту встановили. Злочинність зменшилась на 50% в центрі, а в деяких містах зовсім зникла. Я розумію, що є якісь непорозуміння між виконавчою владою, між прокуратурою, поліцією, але містяни не повинні ставати заручниками цих проблем. Керівник правового управління отримує доручення звернутися до обласного управління Нацполіції і з'ясувати, чи може проект «Безпечне місто», який передбачає встановлення вуличних камер, продовжуватися. Ще одне питання до поліції – законність зміни юридичних адрес обласних комунальних закладів, через що бюджет міста втрачає близько 74 мільйонів податків. В даний час по ньому проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято рішення щодо подальшої долі вказаних матеріалів. Дякую вам. Буквально на минулому тижні вони наприкінці тижня прийшли. Перереєстрацію установ із міста Суми у Сумський район ініціювало управління майном обласної ради. Міський голова, говорить Андрій Баранов, пропонує виключити керівника управління Дмитра Нагорного зі складу виконкому. Ми не можемо, на думку міського голови, людей, які виводять кошти з міського бюджету, вони не можуть бути в виконавчому комітеті,
того міста, з якого вони виводять кошти. За голосують 17 із 27 присутніх депутатів. Рішення не прийняте. Натомість депутати підтримують 6 проєктів рішень про надання учасникам АТО земельних ділянок та дозволів на розробку проєктів землеустрою і більшістю голосів звертаються до центральних органів влади. До президента України, голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра України, віце-прем'єр-міністра України, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, голови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, про забезпечення своєчасності встановлення тарифів для КП «Міськводоканал» Сумської міської ради та внесення змін до законодавства. 25 за, рішення прийнято. Дякую, колеги. Далі розглядають проект рішення про надання згоди на добровільне приєднання Піщанської та Битицької сільських рад до територіальної громади міста Суми. Села Піщане, Верхнє Піщане, Трохименкове, Житейське та Кирияшівка вже мають спільний з містом бюджет, говорить директор департаменту фінансів. Школи, дитячий садок, вони фінансувалися з міського бюджету через управління освіти. Клуби із сільського бюджету вони забезпечували власними доходами. Чисельність жителів десь приблизно 2,6 тисячі чоловік. Транспортне сполучення є. Це стосовно Піщанської сільської ради. Ініціативу приєднатися до громади міста Суми виявили і села Пушкарівка, Битиця, Вакалівщина, Зелений Гай, Микільське, які перебувають у складі Битицької сільської ради. Битицька сільська рада межує із Піщаним і має можливість приєднатися тільки разом із Піщанською сільською радою по законодавству. Друге, що сьогодні є Піщанська Битицька сільська рада? Битицька сільська рада не має нагрузки на інфраструктуру велику. У Битицькій сільській раді бюджет, який вона отримує до сільської ради, плюс ПДФО, яке йде сьогодні в районну раду, повністю покриває бюджетні витрати на утримання і на розвиток інфраструктури Битицької сільської ради. Депутати наголошують на важливості вивчення інфраструктури сіл та умов приєднання. Тому розгляд проекту рішення переносять на наступне пленарне засідання сесії, яке відбудеться 6 лютого. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Старість не в радість, коли пенсії українські, а ціни на житлово-комунальні послуги, продукти харчування та медикаменти європейські. Середня пенсія на Сумщині у грудні 2018 року становила 2338 гривень. Як виживають літні сумчани та на що витрачають ці кошти – далі у сюжеті. 70-річна Раїса Іванівна все життя працювала на цукровому заводі та у Сумському аеропорту. Має 40 років трудового стажу і 2 тисячі гривень пенсії. Зізнається, в усьому собі відмовляє. Трохи економити допомагають овочі з власної присадибної ділянки. Ні на що не вистачає, мені допомагає моя сім'я. Тільки вона живе вся в Росії. Так, інколи висилають. І це через те, таки можна. А живу я не в квартирі, а в частному домі. І кожен місяць треба платити по 4 тисячі або більше. Так що наші правителі пусть лучше подумають, ніж давати такі пенсії і зарплати. За статистикою, українці отримують найнижчі пенсії в Європі. І більша частина пенсійного населення перебуває за межею бідності. Найбільшою проблемою для людей є комунальні платежі. Стаж великий. Я ще поряд з цим працювала в школах, у педагогічному. Зараз він інститут, університет. Я пропрацювала майже 50 років в області освіти. Працювала на трьох роботах, а пенсію одержала до 3 тисяч. Ще не вистачає. І із цієї пенсії я плачу третю частину за за квартплату, ліки, і пенсії залишається десь на тиждень. І приходиться крутитися, вертіться для того, щоб якось виживати. Стаж 45 років лишніх одробив. Пенсія зараз 2800. А де працювали? На екскаваторі, на Фрунзе. Не вистачає, а я вже. Звісно, не. Що я можу? Вон пол хліба купив.
За квартиру заплатив і ось в аптеку пішов. Не економимо. Важко прожити на таку квартиру? Звісно, важко. Вона не мінімальна в мене, ну по таким цінам вона нішо. За квартиру платиш, а потім вже збираєш на питання. І все. 2000 за всю таку життя тепер ходити, а квартплата скільки стоїть? Господи, я вже не говорю про м'ясо, тому що зубов не дуже таких. Ну, нормальну колбасу, которая не копченая, так вареная. Сколько стоит? Ну, возьмешь 200 грамм, да, там на булочку, чай и все. Це така больна тема, що сил моїх немає. Пенсія дуже маленька. Нічого мене не удовлетворяє, не робота нашого правительства. Обласні депутати від опозиційного блоку зазначають, згідно з американськими рейтингами, при діючій владі Україна потрапила до десятки найгірших країн світу за рівнем пенсії і опинилась між Анголою та Алжиром. В 2018 році 55% пенсіонерів отримали пенсію ніже прожиточного рівня, який встановлений цією же властю. Тобто вдумайтесь, люди отримують пенсію ніже прожиточного мінімуму. Там-то ты прожиточный минимум, на него прожить невозможно. Разве что просуществовать, и то тяжело, только выжить. Ну, я вам скажу, и еще 25% пенсионеров получают пенсию близкую к прожиточному минимуму, там на 50-100 гривен больше. То есть тотальная нищета среди людей пенсионного возраста. И я по-другому просто это не могу назвать, как социальный геноцид и планомерное уничтожение возрастного, пожилого населення. За розрахунками ООН, мінімальний рівень забезпечення на одну людину – $5 на день. Таким чином, щомісячний прожитковий мінімум і, відповідно, пенсія мали становити $150, тобто понад 4 тисячі гривень. В 2014 році при так званій злочинній владі мінімальна пенсія була $119. При этих горе-реформаторах, вот на 1 января, минимальная пенсия $54. Когда людям нечего есть и нечем лечиться, в это время представители нынешней власти жируют на Мальдивах, отдыхая, выводят в офшоры миллиарды, в Панамы там и в другие, получают миллионные зарплаты, премии. Більшість українців після виходу на пенсію опиняється за межею бідності. Вихід опозиціонери вбачають у відродженні економічного сектору. Аліна Рудакова, Андрій Чешенко, АТВ. Стан і перспективи розвитку виробництва зернових культур, ресурсне забезпечення та сучасні технології. Ці та інші питання аграрії обговорили на семінарі в Інституті сільського господарства Північного Сходу. Одним із пріоритетних напрямків розвитку аграрного сектора області є зернове господарство. Як його розвивати і що слід робити для підвищення ефективності вирощування зернових, обговорювали на семінарі в Інституті сільського господарства в селищі Сад, у роботі якого понад 60 представників аграрного сектору Сумської, Харківської та Дніпровської областей обмінювалися досвідом у формі відкритої дискусії. В першу чергу поділитися результатами останніх досліджень в інституті, впровадженням, результатами впроваджень технологій вирощування сортового гібридного складу культур згаданих, з тим, аби виробничники сьогодні, використовуючи надбання науки передового досвіду, примножували свої статки, здобутки. Сергій Іванченко, заступник директора агрофірми «Лан», на такому заході не вперше. Говорить, кожен, хто працює на землі, має підвищувати рівень професійної майстерності. Тут зустрічаються всі колеги-спеціалісти, і ми вже виробляємо стратегію на весну. І це, я вважаю, дуже корисне і нормальне зібрання спеціалістів. І досвідом обмінюються, і нові новинки знаємо. Тут вже всі, крім господарств, вже і фірмачі, і всі присутні. За підсумками минулого року Сумщина увійшла до п'ятірки областей лідерів за обсягом виробництва зерна. При цьому третину в структурі посівних площ зайняла кукурудза. Також перспективним аграрії вважають вирощування сільськогосподарської культури сорго. Вона досить нова для нашого регіону, але перспективна в зв'язку з змінами клімату, які відбуваються.
відбувається сьогодні в цілому в світі і в нашому регіоні те ж саме. Вона є посухостійкою, менш вимогливою, але має досить широке використання. Тому вона теж саме цікава для сільськогосподарських підприємств і буде ряд питань присвячено саме вирощуванню даної культури в нашій області. Семінари та майстер-класи з вирощування культур, організовані обласним департаментом агропромислового розвитку та Інститутом сільського господарства, будуть проводитися щотижня до березня. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. «31 березня відбудуться вибори президента України. Про підготовку до голосування і роботу над списками виборців говорили під час брифінгу у міській раді. Вже за 2 місяці відбудуться чергові вибори президента України. Нині у Сумах затверджено 2 виборчі округи – у Ковпаківському та Зарічному районах. В них розміщено 134 дільниці. Практично ми виходимо зараз на фінішну пряму. Зрозуміло, що, як і в кожних виборах, у нас є та робота, яка, в принципі, вже зроблена, але є зараз окремі нюанси, те, що стосується розташування окремих виборчих дільниць, тому що ви розумієте, що з кожним разом, з кожним роком у нас, якщо свого часу колись це були виборчі дільниці, розташовувалися майже всі у наших комунальних закладах, то зараз ми маємо ряд дільниць, які розташовані у приміщеннях приватної власності, і тому ми мусимо в тій чи іншій мірі домовлятися. Розпочато обстеження виборчих дільниць. Для себе ми розробили таку невеличку форму інформації, закріпили ці підрозділи за нашими посадовими особами, і вони вийшли на дільниці для того, щоб з'ясувати, який на сьогоднішній день стан взагалі цих приміщень, з'ясувати наявність там відповідних матеріалів, обладнання і таке інше, щоб в подальшому ми могли координувати наші дії і вживати заходів щодо виконання вимог, встановлених постановою ЦВК. Керівники відділів Державного реєстру виборців повідомляють про зміни юридичних центрів виборчих дільниць. Для мешканців мікрорайону Еспланада створили ще одну дільницю в школі номер 17. З Героїв Крут дільниця 590-923. Вулиця Героїв Крут, там де автосалон Суми Авто, змінився на автосалон Богдан. Будинок номер 13 на 29. Це майже, ну, близько по розташуванню. Для мешканців це буде зручно. Далі ми змінили за листом нашого вуза СумДУ. Була змінена адреса по вулиці Петропавлівській, адреса виборчої дільниці 590-885. Петропавлівська 57 змінилася на Петропавлівську 59. Це теж рядом, 2 навчальних корпуси, тепер будуть люди, виборці, голосувати в навчальному корпусі номер 3, студентське кафе. Той, хто під час виборів знаходитиметься в іншому місті, має звернутися до відділів реєстрів, особисто написати заяву та мати при собі такі документи. Це може бути довідка з місця роботи, довідка з місця навчання, наприклад, відрядження людини. Це може бути договір про оренду житла або документ, який посвідчує право власності на житло. Ну і ще якісь для внутрішньопереміщених осіб це довідка як соціальних служб про взяття цієї людини на облік. Сумчан просять перевірити правильність персональних даних, звернувшись до відділів ведення Державного реєстру Зарічного та Копаківського районів міста. При собі мати паспорт громадянина України. Виборці, які під час останніх виборів у списках виборців виявили неточності у своїх персональних даних,
або взагалі були в них відсутні і не звертались до відділів ведення державного реєстру. Запрошуємо вас також для перевірки своїх даних. 25 березня це буде вже останній термін, коли виборець може прийти до відділів ведення і змінити неправильні дані, які він які були у нього у ідентифікаційних або персональних даних. Прийом громадян у відділах ведення державного реєстру ведеться кожного дня з 8 до 17 години Ковпаківського району, 5 поверх, 89 кабінет, Зарічного району, 1 поверх, 3 кабінет. Перевірити дані про себе можливо через сервіс «Особистий кабінет» на порталі Державного реєстру виборців. Відповідь надають впродовж 3 днів. Ольга Галицька, Марина Карпенко, Андрій Чищенко, АТВ. «Мне есть что спеть, представ перед Всевышним». До 81-ї річниці з дня народження видатного поета і актора Володимира Висоцького в Сумському академічному театрі імені Щепкіна відбувся концерт його пам'яті. Легендарний бард-бунтар помер майже 40 років тому, але його ім'я, пісні та вірші досі залишаються улюбленими для мільйонів людей. Другий рік поспіль генеральним партнером мистецького проєкту стає Сумська обласна організація аграрної партії. Ексклюзив від АТВ далі. У переповненому фоє театру імені Щепкіна зрозуміла творчість Володимира Висоцького поза часом і поколіннями. На концерт його пам'яті, я, звісно, вернусь, прийшли ті, кому й сьогодні співзвучні і важливі його життя і його пісні. Висоцький – це наша юність. Ми на той час, коли ми його почали слухати, це взагалі було заборонені. Ми пам'ятаєте ті часи, ми слухали їх в підвалах, слухали, щоб не знали наші вчителі, але це дійсно людина-легенда. Проблеми не зникли, проблеми залишаються, і сьогодні згадати його, почути і повернути все це знову і понамати жити так, як він говорив. Я прийшла сюди з батьками, і мені з дитинства прививали любов до такої музики, яка несе в собі якийсь смисл. І я вважаю, що саме цей певець, він як автор, певець своїх пісень, він найвидаючийся в цій ролі, мені дуже подобається його творчество. Мій папа дуже великий фанат Висоцького, тому що завжди в машині, на дачі, по радіо, завжди ми слухали Висоцького. Опять же, як мої подруги, завжди прививали любов до таких пісень. І я вважаю, що зараз він дуже востребован, тому що раніше він пів і затрагував теми, які, мені здається, проблеми яких будуть завжди вічні. Понад 70 виконавців на сцені, тільки живий звук, вірші та пісні Володимира Висоцького. Серед учасників – вперше симфонічний оркестр Національної поліції і виступи вихованців бальної студії Ольги Гараніної. Творчий проєкт «Висоцький у Сумах» існує вже 12 років. І щоразу, говорять організатори, вони намагаються по-новому розкрити грані душі і творчості талановитого майстра, який співав і жив відверто, прямо, на межі, на нерві, і цим перевершив свій час. Не ходя и плавно вдоль дороги, все не так, а в конце подавно. И ни церковь, ни кабак, ничего не свято. Нет, ребята, все не так, все не так, ребята. Наш проект существует уже в городе Сумы 12 лет. Все 12 лет, дважды в год в городе Сумы проходят концерты, приуроченные ко дню рождения Владимира Высоцкого 25 января и к дате его смерти 25 июля. Мы попытались осуществить давнюю мечту, которая была у меня зрела в голове все эти 12 лет. Мы попытались Владимира Высоцкого сделать участником нашего концерта.
Учасники проєкту у двох відділеннях концерту створили на сумській сцені ретроспекцію життя і творчості Володимира Висоцького. Затамувавши подих, глядачі слухали уривки з його інтерв'ю, розмов з друзями, фільмів за його участю і аплодували виконавцям його пісень. Весь мир на ладони, ты счастлив нем, и только немного завидуешь тем другим, у которых вершина еще впереди. Я так випадково, зовсім випадково попала до клубу любителів творчості Висоцького. Я з Висоцького сприймала, це десь він там, це не моє щось таке. От всі захоплюються, але це щось не моє. Коли я почала вчитуватися, коли я почала задумуватись над цими текстами, я зрозуміла, що це дуже глибоко, що це дуже для мене серйозно. Я вважаю Висоцького одним з найкращих поетів сучасності. І ще коли мені було мало років, у мене на столі лежала книжка віршів Володимира Висоцького. І ми з братом так на випередки її читали. Дуже подобалась поезія, і я вважаю, що він дуже великий актор і поет. І ті питання, ті проблеми, які він озвучує в своїй поезії, вони завжди актуальні, і тому я співаю Висоцького. Генеральним партнером мистецького проєкту «Висоцький у Сумах» вже другий рік поспіль стає Сумська обласна організація аграрної партії. Її очільник Сергій Карпенко говорить, Висоцький в його душі назавжди, бо в його піснях тільки правда, та, за яку він завжди боровся своєю творчістю. І в прошлому році у нас було в Тюзі, був аншлаг за... Три дня уже не было билетов, и поэтому мы решили этот проект расширить. И в этом году сегодня нас встречает театр Щепкина. Очень много наших друзей пришло, именно любителей Высоцкого. И хочется сказать, что в его словах всегда отражаются настоящие именно человеческие ценности. Потому что это жизнь. И хочется сказать, что в настоящее время актуальное то, что хотел бы, чтобы все-таки наши все... Как говорится, люди именно способствовали и верили тому, что говорил Владимир Семенович Высоцкий в конечном итоге, чтобы был мир в нашем доме. Володимир Висоцький народився у Москві в 1938-му. Його надто коротке життя, всього 42 роки, було як спалах. Випускник МХАТу, актор Московського театру на Таганці, зіграв десятки ролей в театрі і кіно. Написав більше 200 віршів і 600 пісень. Висоцького обожнювали за глибокий сенс його творів і неймовірну енергетику. В роки перебудови посмертно він став лауреатом Державної премії СРСР. Та коли в дні Московської олімпіади 25 липня 1980-го легендарний бард помер, у газетах з'явився лише короткий некролог. Попри це, він був і залишається символом епохи, кумиром для мільйонів людей. Тетяна Полозов, Руслан Павлов, Андрій Чешенко, Лариса Дудченко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.